Голова обласної ради Вікторія Москаленко зустрілася з керівником іранської компанії «Гаді Холдінг» Хусейном Гаді. Під час зустрічі обговорили питання співпраці в сфері застосування нових технологій в дорожній сфері. Відзначимо, що іранська делегація вже зустрілася з Миколаївським міським головою Олександром Сенкевичем і обговорили питання застосування нових технологій, зокрема на миколаївських мостах. Была очень удивлена, приятна теми технологиями, которые сегодня разрабатываются в вашей компании. Я считаю, что за этим будущее, поэтому вопрос, который сегодня заключен в нашем меморандуме, как раз предусматривает наше с вами сотрудничество в сфере дорожной области. У свою чергу Хусейн Гаді зазначив, що часто подорожує іншими країнами, але Миколаїв йому дуже сподобався. Також він розповів про компанію і нові технології. Наша компанія – це великий холдинг, який включає в себе компанії, які працюють у сфері інженерії та виробництва матеріалів. У нас великий досвід роботи в Ірані та інших країнах. Дуже важливо не тільки розробити проєкт, а й надалі контролювати процес виконання робіт. Ми готові підтримувати будь-які проєкти, які буде виконувати наша компанія. Іранська делегація вже вивчила стан траси Н-11 та М-14, Інгульський міст і навіть злітно-посадкову смугу Миколаївського аеропорту. У меморандумі відзначені наміри про співпраці в сфері ремонту та капітального будівництва доріг області, в тому числі злітної смуги Миколаївського аеропорту із застосуванням нових технологій. Крім того, передбачено інспектування стану доріг та виконання ходу робіт. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.